Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, я хочу вас повідомити, що 21 жовтня 2016 року 180 народних депутатів України зареєстрували проєкт закону про внесення змін до статті 99 Конституції України щодо розширення і удосконалення конституційної функції Національного банку України для забезпечення економічного зростання України. Ми пропонуємо розширити обов'язки Національного банку України і покласти, крім проведення грошово-кредитної політики, спрямованої на стабільність курсу гривні, покласти додаткові обов'язки на Національний банк. Це реалізація потенціалу довгострокового економічного зростання країни, забезпечення цінової і курсової стабільності грошової одиниці, помірного рівня довгострокових відсоткових ставок та сприяння максимальній зайнятості населення. Українська економіка ніколи не буде конкурентоспроможною, а українські громадяни ніколи не будуть багатими, якщо у нас будуть по 30% ставки кредиту в комерційному банку. Ми зразу програємо порівняно із закордонними виробниками. Наша продукція зразу стає неконкурентоспроможною. В Сполучених Штатах, в Британії, Японії нульова ставка облікова Національного банку, а в нас драконівська. Через це наша продукція не конкурентоспроможна. Я звертаюсь до голови парламенту з вимогою. Давайте сьогодні включимо до порядку денного розгляд змін до Конституції в частині розширення обов'язків Національного банку України. Дамо доручення комітету невідкладно розглянути і спрямувати на розгляд Конституційного суду. Ні один уряд, ні одна Верховна Рада нічого не зробить, якщо Національний банк не дасть дешеві кредити національним виробникам. Для того, щоб виробництво, промисловість, фермери і всі інші наші виробники, щоб вони мали дешеві кредити. Щоб ми не побиралися по всьому світу за цими кредитами, а щоб ми самі заробляли, продаючи свою продукцію, створюючи робочі місця для українців, сплачуючи податки до державного бюджету, підвищуючи зарплати. Єдиний, найнадійніший спосіб подолати бідність – це радикальне підвищення доходів українців. Підвищення доходів українців можливо за однієї умови, коли буде національне виробництво працювати, а не бананова колонія, в яку сьогодні намагаються перетворити Україну. Прошу підтримати. Дякую вам.